Ти ніколи не знаєш, в яку мить це може змінитися, коли прийде той самий момент неповернення. П'ять ранку Росія напала на нашу країну. Перші ракетні удари завдані по центрах військових управлінь у Києві, Дніпрі та Харкові. Верховна Рада запровадила воєнний стан. Я пам'ятаю ці дні, коли майбутнє не турбувало нас, і ми насолоджувалися лише теперішнім. Здавалося, час зупинився, і все оберталося лише навколо нас. Миттєвості були особливими, і ми переживали кожну з них. Що буде потім, не так важливо, адже тут і зараз ми особливі. Він мій, а я його. Ми мріяли мовтіти і не знали, що на нас чекає завтра. Але були й моменти, коли ми сварилися, і інколи я не могла стримати сльози, але навіть вони випаровувалися від вогню нашої пристрасті. Погане, конфлікти минали. Ми знову посміхалися і продовжували нашу подорож. Вже не буде ніяких перешкод на нашому шляху. Кілька західних газет оприлюднили зухвалий план наступу російської армії на територію України. Незважаючи на наростаючу напругу, я не хотіла вірити, що наша реальність вже за кілька секунд зміниться назавжди. Того дня час дійсно зупинився. І ось перший вибух, наче склянка крижаної води, що привела до усвідомлення найжахливішого – війна. Наше життя пролетіло в одну мить, але і це мене налякало так, як думка, що я можу втратити його. Коли здавалося, що все затихло, він пішов за допомогою. Я лишилася зі своїми думками. Знову вибух. Найстрашніше в моєму житті, бо він не поруч. Він не зі мною. Тоді я зрозуміла, що ми не можемо розлучатися ні на мить, поки в мене є ти моя надія, а я твоя.